Малюк, мамуська, 19 березня. Тільки що ми були на УЗІ 12.37. І нам сказали, що в нас буде хто? Хто в нас буде? Пацан! Масик, я тебе вітаю. Я тебе теж. Красунчик, що ти скажеш? Та нічого, я весь в шоці. І, звичайно, що надзвичайно сильно задоволений. Так? Та я ж, знаєте, сподівався, що в нас буде малючина. Пацан, ти хотів пацанюра? Так, дуже класно. Я дуже радий. Не знаю, чи з клюшкою, не знаю, чи з гітарою. Але знаю, що планую його тягнути в гори, планую з ним гарно проводити час. Я б довідпочивати. Що Бог благословить його бути здоровим і щоб все було нормально. Вихів!